Отже, народ, доброго здоров'я всім. Сьогодні мова піде про Демар. В мене є Демар такий стандартний, як, мабуть, у всіх пасічників, яким я користуюсь вже третій рік. Все працює, він з нержавійки, шкіряний мішок має. Я тут був свого часу, його трошки поправив десь. Він в мене вилізла шкіра з-під цього зажима. Але вирішив собі в Китаї на Аліекспресі замовити отакий з моторчиком, щоб відповідно вентилятор помпував повітря і щоб не шморгати там тим мішком. Зразу скажу, Демар прийшов в сирому вигляді, тобто він такий напівзроблений, скажімо. Все треба було доробляти своїми руками. Буквально все. Тобто цей захисний екран, він десь там був. По-перше, наша пошта все це діло чимось придавила, і то все було повигинене, я то все рівняв. З одної сторони має вмятини отут, в тому місці, то вже таке дрібниці. Замовляв на Аліекспресі, фотографія була одна, Демар прийшов інший. В чому різниця? Тут, по-перше, було кольцо таке накручене. Думаю, що краще, бо воно менше нагрівається при роботі, потім, щоб відкрити, почистити. Але то нюанс. Єдиний момент, тут кріплення було приварене, тут є зараз в двох точках, зверху, знизу, а в тому, що на фотографії, було в 4 точках, тобто це місце є слабше. Далі, тут є такий захисний екран, він зроблений. Це навіть не слюда, це якось інакше називається. Цей матеріал, що не горить, така пластина. Була вся потріскана, відповідно я її мусив зібрати, зробив такий ходок, дав металеву бляху з тої сторони, всередині ту пластину. І згадаю, як називається, по ходу діла скажу. І з тої сторони знову метал, тобто, щоб тут температура не сильно передавалася на ручку. Але я вже пробував, воно тут майже не нагрівається, воно там злегка, тепле. Ця вся частина зібрана нормально, тут все працює, плюс-мінус добре. Далі метал самого, з якого зроблений сам Демар, такий, досить такий. Тобто воно прогинається при натисканні. Чи тут, чи там, навіть отут де конус, воно і то прогинається. Далі отут слабеньке місце, це кріплення самої цієї кришки. Я там перегинав, як тільки не робив, але якось попав, тут все погнуте видно. Такими зігзагами погнув. Щоб та кришка закривалася, бо інакше вона просто не закривалася, вона тут її піднімало, там опускало і вона стояла так наперекос, по діагоналі, грубо говоря. Добре, це зробив. Тут вигнув собі для зручності язичок догори, щоб можна було відкривати, закривати. Далі всередині цього інжектора, іскрогасника, верніше, взагалі не було. Оцей кружочок був на дні. Тобто я якось би мав засипати там на дно гнилушок і відповідно якось їх там підпалити. Але оскільки повітря йде догори, верніше, вентилятор повітря пхає догори, то не знаю, як воно там, наскільки б воно горіло, тобто стакана всередині не було. В старому Демарі був такий стакан, він мені підійшов по діаметру сюди. Далі на низ я поставив, зробив таку відведення, щоб воно не падало на дно, а було в повітрі той стакан висів. По висоті
Димар ось цей, зараз зрівняємо, і ось цей, вони є майже ідентичні. От, старий трошки нижчий, десь на сантиметра, певно, 1,5. Тобто мені оцей стакан, і по діаметру вони однакові. Мені оцей стакан підійшов нормально, і от вже пробую зараз. Оп, іскра попала. Так, закриваємо і зараз покажу, як він працює. Він може працювати, тут є від microUSB роз'єм і відповідно тут є відсік для батарейок, 4 великих пальчики. Я туди акумулятори запхав, маю акумулятори. І от працює він таким чином. Кнопочка. І дає він таку купу диму. Тобто досить непогано, я пробував, не треба нічого помпувати, собі раз нажав, там бджіл обкурив, поставив, він собі збоку стоїть, можна підвішувати, як і той, має гачок, я його теж тут зробив під свою ширину стінки вулика. От. Роздувається моментально, ну, скажімо так, ефективність його трошки краща, ніж у цього, що має мішок. От, ну, поясню тим, що тут йде постійний притік повітря, а там він йде ривками. А тут постійно воно дує постійно. І відповідно швидше набирає диму, швидше розгоряється, швидше набирає диму. Ну, вперед він нормально також, там вже мало цей. Ну так як паровоз він димить. Тобто по зручності це буде краще, звичайно, ну але єдине, те, що треба було його доробити весь. От. Так що буду тепер користуватися отаким от новим димарем. Все, до наступних відео.